Дорогий Господь, ми просимо, благослови сьогодні слово, яке буде звучати. Ми відкриваємо своє серце, бо знаємо, що Твоє слово живе і діюче. Ми знаємо, Господь, що Ти словом світ створив. Ми знаємо, Господь, що Твоє слово зціляє. Воно, Господь, виправляє дорогу. Господь, Твоє слово, воно дає благодать, Господь, для нашого життя. І ми просимо сьогодні цієї благодаті. Ми просимо сьогодні цієї милості. Ми просимо, навчи нас сьогодні Твоїм шляхам і дорогам. В ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, брати та сестри. Не переживайте, коло, це просто для ілюстрації. Коли ми збираємося в церкві, брати та сестри, ми збираємося, щоб слухати живе Боже Слово. Воно дійсно могутнє. Слово Боже живе і діюче, воно змінює долю людини. Воно може повністю змінити обставини життя. Я пригадую, як один брат, коли тоді він ще був невіруючим, він мені розказував одну історію, що коли він був ще невіруючою людиною, його засудили на 5 років, за діло засудили. І ось коли він був в слідчому ізоляторі, вже був вирок, і він чекав, коли його вже переведуть в в'язницю, туди в цей ізолятор прийшли євангелісти і принесли з собою Євангеліє. Вони розказали про Христа всім цим людям, які там були, і подарували Євангеліє. Дорогі євангелісти, я хочу, щоб ми зрозуміли, як важливо, що ми несемо цю благу звістку. Ми спасаємо життя людей. Тому велика подяка кожній людині, яка несе Євангеліє. І коли цей брат, він почув про Ісуса Христа від них, і в нього в руках був новий заповіт, і він відкрив, і його очі впали на місце із нового заповіту. Кожний, хто вірує в нього, тобто в Ісуса Христа, не посоромиться. І коли він прочитав це місце з Біблії, щось перевернулося в ньому. Він дійсно увірував в Ісуса Христа. І він дійсно зрозумів, що якщо він буде вірувати в Ісуса, в яких він не був би обставинах, він не посоромиться. І це слово, воно тримало його всі 5 років. Він молився, читав Біблію прямо там, в в'язниці. І коли він вийшов з в'язниці, він вже був Божим служителем. Він присвятив своє життя служінню Богу. І він досі, вже більше 20 років пройшло, як він Богу служить. Сьогодні ми прийшли, щоб слухати Боже Слово про наші відносини, про наші сім'ї. Ми будемо читати Біблію. І знаєте, я вірю, що сьогодні Слово Боже, воно буде сіятися в наших серцях, в наших сім'ях і приносити добрий плід. Амінь, брати та сестри. Моя проповідь називається сьогодні «Життя без сварок існує?» Отаке питання. Життя без сварок існує? Хтось каже, ні, не існує. Давайте подивимося сьогодні в Боже Слово. У нас недавно був пасторський виїзд, і там були виключно пастори. І от ми сидимо за столом з деякими з них, п'ємо чай. І тут один із них каже, ви знаєте, ми вже так довго живемо своєю дружиною, десь біля вже 30 років, і ми за цей час ні разу не посварилися. Ми, знаєте, ми всі дивимось, очікуємо, що він скаже, я пошуткував, але він не каже так. Ми так дивимося, як на якогось інопланетянина. Я кажу, а як це таке? Як, ви ні разу в житті не посварилися? Ні разу. Я кажу, а що ви робите для цього? Я уступаю їй, вона уступає мені. І знаєте, я слухаю і розумію, що ну, якесь це виключення з правил життя. Бо, як правило, навіть у самих гарних сім'ях бувають конфлікти. Але саме головне, як ми їх вирішуємо, ці конфлікти. І давайте сьогодні от, на основі Божого Слова ми подивимось про те, як на основі Біблії вирішувати конфлікти, не доходячи до сварок, до криків, до принижень, а як же ж правильно їх вирішувати. Знаєте, є такий вираз «вийшов з себе». Ви колись таке чули? Людина вийшла з себе. Про що це говорить? Що вона щось зробила, або вона щось сказала, а їй потім за це соромно. Вона б хотіла так більше не казати. Чи, наприклад, будуть якісь наслідки, чи зіпсуються відносини. І людина каже, я просто вийшла з себе. Брати та сестри, давайте ми сьогодні на служінні будемо вчитися, як постійно бути в собі. Щоб просто не виходити з себе. Будемо дивитися в Біблію і вчитися,
як Бог хоче, щоб ми жили своїми рідними і близькими. І сьогодні читати будемо переважно із книги «Притч», тому що ця книга, вона дуже багато говорить про мудрість в відносинах. І тому таке перше місце – це «Притчі 25-28 вірш». Тут Біблія каже, «Людина, яка не володіє собою, подібна до зруйнованого міста без муру». Людина, яка не вміє собою володіти, це як місто без муру, яке її захищає. Я подумала, а для чого існує мур? От тоді люди, вони жили в таких умовах, дуже багато ворогів було кругом, нападали на міста, руйнували міста. І знаєте, тут Біблія нам каже, що коли людина не вміє володіти собою, своїми емоціями, не вміє стримувати себе, то вона як це місто без муру. Тобто ворог може прийти, ворог може зашкодити, щось вкрасти, побити. Це робить ворог з нашою душею. І друге місце – це притчі 16:32. Стримана людина краще за хоробру. І хто володіє собою сильніше від того, хто завойовує міста. Тобто той, хто завойовує міста, той сильний, а хто володіє собою – сильніший. Брати та сестри, Біблія каже, що легше завоювати місто, чим стримати себе. Да, це нелегко, але можливо, і ми можемо навчитися цьому. І давайте ми сьогодні подивимось, що Біблія говорить нам, як ми можемо навчитися так жити. Бо це буде і для нашого блага, і для блага тих людей, які живуть поряд з нами. Я хочу дати декілька порад. Але перш ніж я дам першу пораду, я розкажу приклад з мого життя. Я тоді вже була віруюча, а мій чоловік був ще невіруючий. І ось один раз у нас вийшов такий конфлікт. Ми на кухні, я пам'ятаю, як це відбувалося, я чищу картошку. Мій чоловік стоїть трошки від мене, так, знаєте, трошки подалі. І в нього в руках викрутка. Він щось робив, і просто залишилась викрутка в руках. І ось ми щось посварилися. Він мені бу, я йому бубу. Він мені бу, я йому бубу. Все час чищу картошку. Він вже мені бу, я йому бубу. Знаєте, накаляється градус. Послухайте, я дивлюся на викрутку в руці. І мені, якщо чесно, так страшнувато. Але рота не можу стримати, не можу закрити рота. Увірувала в Ісуса Христа, стала християнкою, але язик коротший не став. Як була язичниця, так от такий язик довгий. І ви знаєте, я просто розумію, що зараз щось буде. Зараз щось буде. І в цей час я чую голос Божий, явний Божий голос, який говорить до мене. Знаєте, що мені сказав Господь? Закрий рота. Послухайте, та хтось аплодує, якийсь брат. Я відчуваю брат, якийсь аплодує. Брати та сестри, я поперхнулася, я вам чесно скажу. Я коли це почула, знаєте, брати та сестри, наш Бог не тільки каже нам, о, дитя моє, любов'ю вічною я возлюбив тебе. Я приготував для тебе вічність. Знаєте, він наш батько. Якщо він бачить, що зараз ти впадеш в прірву, він тобі скаже те, що тобі потрібно почути. Мені він сказав, закри рота. І я рота закрила. От просто раз він мене захлопнувся. Я далі вже, знаєте, тихенько чищу картошку, мій чоловік стоїть, і він, знаєте, щось там бу-бу-бу, бу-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 бу. Але бачить, реакції нема. Він трошки побурчав і пішов собі з кухні по своїм справам. І для мене це тоді було, знаєте, для мене це така наука була. Для мене це була така наука. Брати та сестри, я хочу вам щось сказати. Вміння вчасно закрити рота – це суперсила. Може, ви колись там, знаєте, чули, бачили фільми про супергероїв. Так послухайте, оце супергерой – це суперсила, коли ми вміємо вчасно закрити рота. Да, це нелегко, але Біблія каже нам. Дивіться, що нам Біблія каже. І тому перше місце, воно, перший пункт моєї проповіді називається «Стримуй свої уста». Стримуй свої уста. І що Біблія каже нам? Притчі 17:27. Хто стриманий у своїх словах, той розсудливий, як і розумний той, хто зберігає спокій духа.
Той, хто стриманий в своїх устах, та мудра людина. Це благорозумна людина. Брати та сестри, повірте, якщо Біблія каже нам, що так можна жити, то Бог знає, що ми з Його допомогою так зможемо жити. Без Його допомоги ні, але з Його благодаттю допомогою зможемо. Я вам хочу зараз привести приклад. От коло не зря в мене тут стоїть. Ось скажіть, якщо я колу цю зараз так потрясу, так, знаєте, доведу її цю колу. Доведу цю колу. А потім різко відкрию, скажу, що буде з цією колою? Вона просто вибухне. Вона заляпає мене, вона заляпає все навкруги, потім треба буде вичищати все і так далі. Послухайте, чому кола взвінчена така, знаєте? А що потрібно? От що потрібно? Треба тихенько просто, треба тихенько її відкрити, якщо вона вже збаламучена. Якщо вона збаламучена, треба тихенько відкрити. Але краще дати їй час, хай успокоїться. Хай гази уляжуться, вона заспокоїться, і тоді ти відкриєш, і буде все норм. Нап'єшся, і буде все добре. Брати та сестри, так і в нашому житті. Коли ти бачиш, що вже емоції зашкалюють, коли вже тебе вже як ту колу, знаєш, як ту колу ти доведена, бачиш, що вже розперло все, час щось буде. Дай час, хай емоції уляжуться, хай заспокоїться все в душі, а потім вже відкривай, відкривай свого рота, і тоді вже можна розмовляти, говорити, до чогось домовлятися, і тоді буде все нормально. Брати та сестри, тому моя перша порада, яку я хочу дати кожному з нас, знаєте, я не експерт в цій справі, який вже досягнув якийсь вершин, я сама цьому вчуся, і я потребую Божої благодаті. Я хочу дати нам всім пораду, якщо ми хочемо зберегти і свою душу, і спокій в нашому домі, нехай Господь благословить, щоб ми були мудрі. Дати улягтися нашим емоціям. Коли прийшов конфлікт, коли вже почалися слова. Знаєте, чому в Біблії, знову ж таки в притчах, ссора порівнюється з проривом води? Тому що потім вже втримати дуже важко. Тому написано, стримуй свою ссору, зупини її на початку, тоді буде легше. Тому перше, зачекай, поки уляжуться емоції. Стримуй свої уста. Це була перша порада. Друга порада. Друга порада називається «Уступи дорогу». Уступи дорогу. Зараз прочитаю місце з Біблії. Притчі 22:3. Дивіться, що написано. Мудрий, зауважуючи лихо, скажіть, що робить? Що написано в Біблії? Ховається. Мудре, зауважуючи лихо, ховається, а легковажні рухаються далі і зазнають шкоди. Мудре бачить, що зараз щось буде, і він ховається, а легковажні йдуть вперед і зазнають шкоди. Брати та сестри, нам чогось соромно відступити, сховатися, нам соромно. Ми думаємо, що це слабкість, а Біблія каже, що це мудрість. Ми думаємо, що це слабкість, а Біблія каже, що це мудрість. Я вам зараз приведу таку, знаєте, приклад, ілюстрацію. От уявіть, ви стоїте на дорозі, зараз будете переходити через пішохідний переход. І вам зелений колір. І цей зелений колір, він вам каже, що ти, в принципі, можеш йти вперед. Ти будеш правий, якщо підеш вперед. Я ще десь говорю. І тут говорю, і там говорю. До чого техніка дійшла? І ось, брати та сестри, ви стоїте, і вже, знаєте, одною ногою вже збираєтесь ступити, значить, на цей пішохідний переход. І тут ви бачите, несеться машина, вона несеться на дуже великій швидкості і не збирається зупинятися. Скажіть, що ви зробите, що зробить мудра людина? Вона зупиниться, хай пронесеться ця машина. Хай пронесеться машина. Але ні, мені ж то зелений колір, я маю право йти вперед. І я, незважаючи на цю машину, на швидкості, я все-таки йду вперед. Ось вона мене збиває, я лежу на дорозі, покалічений, переломаний, але правий. Ви розумієте? Побитий, покалічений, але правий, доказав, я маю право переходити на зелений колір. Я хочу вас запитати, скажіть, що важливіше? Доказати свою правоту чи залишитись в мирі, в спокої, живим і здоровим. Скажіть, що важливіше?
доказати свою правоту, бути поломаним, побитим? Чи все ж таки уступить дорогу, якщо ти бачиш, що летить на всіх парах? Я вам приведу зараз приклад життя. Колись ми збираємось на дачу. Це ми у мого свекра і свекрухи. І все десь звідти. Брати та сестри, знаєте, я стою на Біблії, і я хочу цього вам побажати, щоб ви також вірили в це слово. Ні одна зброя, написано, яка задумана проти нас, не буде мати успіху. Не буде. Щоб сатана не придумав, написано, нам від цього не буде шкоди, бо Господь нас захистить. Вертаюсь до проповіді. І ось ми збираємось на дачу. Значить, мій свекор, моя свекруха, я і чоловік. Чекаємо маму Лену з роботи, домовились, що вона прийде в 5 годин вечора, і ми всі в 4 їдемо на дачу. І ми у них вдома. 5 годин мами нема. 6 годин мами нема. Пів-сьомої мами Лени нема. Папа Гріша як чайник, знаєте, вже тут кипить, вже тут кришка, знаєте, так на чайнику. Пар іде з голови. А він ще такий, ух, я не знаю, що я зараз з нею зроблю. Ой, нехай вона прийде додому, я не знаю, що. А тоді ще мобілок не було. І він, знаєте, придумує такі нові речі, які він з нею зробить, коли вона прийде. Я, якщо чесно, думаю, що зараз буде? Мені її вже шкода. Думаю, я не знаю, що він з нею зараз зробить з цією мамою Леною. А він такий великан, а вона така маленька. І тут, знаєте, вже вечір. І тут дзвонок в двері. Я вже напружилась, думаю, зараз тортура, я не знаю, що зараз буде. Він відкриває двері, добігає до дверей, відкриває двері. І знаєте, вже готовий, він готовий вже. І тут, послухайте, наблюдайте, стоїть мама Лена, голова так опущена і каже, Гріша, мене треба вбити. Гріша! Що я наробила, Гріша? Навіщо я таке зробила? Чого я не передзвонила? Мене ж люди чекають, де я б... А в неї там корпоратив на роботі. Там нічого, просто зібралася, день народження святкували. І вона, Гріша, мені погано, Гріша. Сидить на креслі, знаєте, він, Далена, успокойся, все нормально. Далена, з ким не буває? Ну, запізнилася, ну, що тут такого? Послухайте, він біля неї хороводи водить, заспокоює її. А я, знаєте, я так дивлюся, думаю, мами, це мастер-клас, розумієте? Це мастер-клас! А я думаю, а якщо він відкрив двері, а вона, а що тут такого? А я дуже хочу відпочивати, а ти що ніколи такого не робив? А я маю право. Я думаю, все, була б їй там, знаєте, я б не знаю, що було б. Але послухайте, папа Гріша увесь вечір, їй стало трошки погано, каплі там, діла. Він біля неї, просто біля неї. І я думаю, послухайте, наскільки ж оце слово, просто коли людина не виправдовувалася, коли вона відкрила двері, побачила, знаєте, що машина на повній швидкості. І я думаю, як же ж вона правильно вчинила? Як же ж правильно заспокоїла вона свого чоловіка? Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, і тому не зазнає шкоди. Мудрий, зауважуючи лихо, ховається, і тому не зазнає шкоди. Це каже Біблія. А написано, а нерозумний все одно йде, і написано, що рухаються далі, зазнають шкоди. Я хочу зараз сказати слово для когось, коли я готувалась до цієї проповіді. Я вірю, що Господь для когось хоче сказати саме це слово. Це написано в Екклезіаста 10:4. Коли гнів начальника запалає на тебе, то не залишай місця твого, бо покірливість покриває і великі провини. І притчі 25:15. Терпінням і лагідністю можна переконати навіть правителя, бо м'який язик ламає навіть кістку. Можливо, ви цінуєте свою роботу, і у вас дійсно класна робота, але вийшов такий конфлікт на роботі з начальством. То, знаєте, не... це для когось, я кажу.
то, можливо, треба просто, як тут Біблія каже, проявити лагідність, м'якість. І написано, м'який язик переламує навіть кістку. Не спішіть зразу звільнятися, якщо там нагримав на вас начальник. Може, це просто були емоції, вони вляжуться. Якщо людина буде поводити себе лагідно, вони вляжуться. Написано, навіть правитель, можна його переконати, якщо мати м'який язик, він ламає навіть кістку. Тому не спішіть звільнятися. Це слово для когось. Слово для когось. Тому, брати та сестри, я хочу дати пораду. Якщо в першому пункті ми говорили про те, як приборкати себе, то от в цьому другому пункті ми говоримо, а що робити, коли хтось інший летить на повній швидкості? І що тоді нам, як реагувати? То я хочу сказати тобі дуже класну пораду. Уступи дорогу. Хай пронесеться машина, хай вже потім вляжеться гнів, і потім вже будемо розбиратися. Амінь? Це було друге. І третє. Круте заощадження. Я назвала цей пункт «Круте заощадження». Я хочу прочитати два місця з Біблії. Вони дуже торкнулися мене, коли я їх прочитала. Дуже. Притчі 11:29 написано. «Хто порушує спокій у дому своєму, той одержить у спадщину вітер». І ще раз. «Хто порушує спокій у домі своєму, той одержить у спадщину вітер». Тобто, якщо людина, вона не вкладає в мир в своєму домі, вона не вкладає те, що від неї залежить, в спокій в своєму домі, то в результаті вона пожне вітер. Тобто, нічого, а може ще й бурю. Притчі 17:1 каже: «Краще кусок сухого хліба і з ним мир, аніж дім повний м'яса, але зі сваркою». А знаєте, про що вчить нас це місце? Що душа хоче спокою. Душа бідного і душа багатого хоче спокою. Душа вченого і невченого, самого простого. Ми всі хочемо спокою, бо коли немає спокою в душі, нічого не миле. Щоб не було в тебе статки, які багатства, якщо немає мира в душі, немає миру в домі, Біблія каже, що воно не варте того. Краще мало в тебе в достатку, але мир в домі, чим навпаки. Наскільки ж важливий цей мир і спокій. І знаєте, яке я для себе отримала відкриття дуже важливе? Бережи мир і спокій в своєму домі. Це заощадження, бо це заощадження, саме круте заощадження. Ти не просто якісь справи робиш, послухай, не просто час витрачаєш. Ти заощаджуєш, коли робиш добро в своєму домі. Воно потім повернеться до тебе. Тільки з відсотком. Воно повернеться до тебе тільки примножене. Тому роби все, щоб зберегти мир і спокій в своєму домі. Будь добре до своїх ближніх. Кажи їм гарні слова. Роби для них добро. Допомагай, чим тільки ти можеш сьогодні. Чому? Бо воно потім до тебе вернеться. Біблія вчить нас, що це заощадження. Я вам хочу привести два приклади, щоб ми зрозуміли оцей принцип. Один приклад негативний, один приклад позитивний. Негативний приклад. У мене в житті була дуже близька мені людина. В нього була дружина, в нього були діти, але була людина любвіобільна. І тому ще була ще одна жінка, така подруга. І він туди дуже сильно вкладався. І на дачі їй допомагав. І, значить, якщо тільки що є, він з нею, значить, розділяв. І, значить, якісь там блага їй давав. Дуже ображалася дружина, дуже. Дуже ображалися на це діти, дуже. Але тоді нічого не могли зробити, бо він такий був сильний, здоровий. Але знаєте, це роками, тягнулася роками історія. І ця жінка, вона користувалася всім, що давав їй цей чоловік. Але ось прийшла вже така ближче до старості, у нього стався інсульт, і ось він вже лежить горизонтально. Скажіть, як ви думаєте, а де ділася та жінка, куди він вкладався оце, не в сім'ю? Як ви думаєте, де вона ділася? На наступний день її не стало. Просто абсолютно людину, як вітром здуло, її не стало.
Бо він їй без цього діла зовсім не потрібний. Вона приймала все, що він дає, але то була чужа земля, туди не потрібно було сіяти, брати, сестри. Бо там воно виросте, але ти не будеш жати цього. Це як, знаєш, прокрався на чужий город вночі, насіяв там картоплі, цибулі, насіяв там всього, а потім побіг додому до себе. Ну і хто буде там пожинати? Хто завгодно, тільки не ти. Сіяти треба на своєму городі, тоді ти будеш їсти. Коли ти сієш свою сім'ю, то ти потім і будеш все їсти. І ось цей чоловік, коли в нього стався інсульт, знаєте, його вже доглядала дружина. Звичайно, дружина, а хто? Але, знаєте, я чесно скажу, доглядала без особи такої теплоти і ніжності. Бо всі ці образи, які були, вони тоді, знаєте, встали, згадалися. Діти, вони також, ну, знаєте, віддавали таку раді галочки, там провідували, але не було тої доброти і любові, бо образи, які були за всі роки, вони згадалися, і тоді вони, знаєте, вилилися на цю людину. Вона була дуже самотня. Коли став слабкий, став повністю самотній. Це такий негативний приклад, як не сіяти. І я коли згадала цю історію і цю, знаєте, місце з Біблії, хто порушає спокій в своєму домі, той одержить спадщину вітер. Все життя щось робив, але в кінці не для себе нічого не пожав. Нічого не пожав. Бо сіяв не в ту землю. І знаєте, я хочу привести другий приклад. Сьогодні у нас тут сидить брат Юра Цивілюк. В нього сіюча дружина прекрасна є, вона буде приймати участь в служінні сьогодні. Ось колись Юра розказав мені історію свою. Можна музикант пройдіть, будь ласка? Розказує мені Юра. Кажу, вранці прокидаюся, а біля кроваті на тумбочці стоїть відкриточка. Кажу, я відкриваю цю відкриточку, а там Лена написала. Ти в мене найкращий чоловік. Я така щаслива, що саме ти мій чоловік. Юра прочитав цю відкриточку, розчулився. Але каже, що якщо б на першому потоці сказав, що якщо б Лена колесо від машини поклала, краще б розчулився. Але ми не віримо в це, Юра. Прочитав відкриточку. Пішов, купив рози, подарував Лені. Вона розчулилась. І знаєте, я побачила, брати та сестри, оце і є, коли ти сієш на своєму городі. А потім і будеш пожинати. Коли ти сієш в ту землю, яка потім тобі дасть врожай. Це і є круте заощадження. Коли ти зробив щось маленьке, це ж просто була відкриточка. Скажіть, це що якісь величезні, потрібні мати ресурси, щоб таке зробити? Ні, увагу просто проявити, добре слово сказати, сказати щось добре людині. І Біблія каже, що прийде час, і ти обов'язково пожнеш. Прийде час, і воно до тебе повернеться, тільки примножене. Оце добро, добре слово, воно вернеться до тебе примножене. Може, не зразу, бо, знаєте, є такі рослини, що треба, щоб воно довго в землі сиділо, потім воно виростає. Щось буде зразу, а щось буде пізніше. Але, знаєте, брати та сестри, все, що ми робимо для наших сімей, все, що ми робимо для наших рідних і близьких, все те добро, знаєте, що це? Це круте заощадження. Це круте заощадження. Воно повернеться до тебе. Воно повернеться до тебе примножене. І я хочу дати пораду. Дорогий друг, бережи спокій в своєму домі, як тут Біблія каже. Спокій в моєму домі починається з мене, з моїх слів і з моїх вчинків. Він починається з мене. Я не можу вимагати, подари мені букета. Треба спочатку відкриточку написати. І навпаки. І знаєте, коли ми сьогодні будемо молитися, знаєте, що я розумію для себе? Я готувалася до цієї проповіді. Знаєте, що я розумію, брати, сестри? Я сама так потребую цієї Божої благодаті. Бо одне діло визнати щось, одне діло зрозуміти, що так правильно, а друге діло мати силу так жити. От для цього ми приходимо до Бога, ми приходимо в Божий храм, щоб просити у Бога сили. Щоб сказати, да, Господь, ми розуміємо, так правильно, ти так сказав. Дай мені благодаті так жити, Господь, бо я не вмію. Але хочу навчитися.
Да, Господь, у мене дуже довгий язик, але я прошу, ну, укорати мені його. Я не можу стримуватися, Господь, дай мені сили стримуватися. Знаєте, що мені втішає? Що мене втішає дуже сильно? Ісус Христос сказав, прийдіть до мене, бо я лагідний і покірний серцем. Навчіться від мене і знайдете спокій душам вашим. Якщо він каже навчіться, то про що це говорить? Що цьому можна навчитися? Тільки до кого треба прийти, з кого взяти приклад? З Ісуса Христа. Скажіть, яким був наш Господь Ісус Христос? Написано, лагідне, покірне серце. Коли його били, він не бив відповідь. Коли його проклинали, він не проклинав у відповідь. Коли його постійно, знаєте, хотіли на чомусь підловити, провокували, він був стриманий. І тому він каже, прийдіть до мене, я лагідний, покірний, я вас навчу. Я саме класний приклад. Я приклад. Ісус Христос про себе каже, що він приклад. Брати та сестри, давайте ми зараз піднімемося. І давайте ми зараз всі молитві принесемо нашому Господу наші сім'ї. У кого немає сім'ї, в тебе є твої близькі, рідні, знайомі, які для тебе дорогі. І давайте попросимо у Господа благодаті. Можливо, сьогодні вранці тебе образили, і ти прийшов на це служіння, і знаєш, тебе серце болить, що тебе так образили. Пробач сьогодні на служінні. Просто пробач. Попроси у Бога благодаті і пробач. Це буде круте заощадження. А можливо, ви когось образили, то попросіть у Бога пробачення. А потім прийдіть додому, попросіть пробачення у людини. А можливо, ви давно не робили нічого доброго, або не казали нічого доброго своєму ближньому. Попросіть, щоб Господь дарував вам сьогодні зробити це, знаючи, що я не просто кидаю це на вітер, ці слова чи ці добрі вчинки, а згадає він, не згадає, не думайте про це. Зробіть заощадження. Воно обов'язково потім до вас повернеться. Давайте поговоримо з Богом про наші відносини або про нашу сім'ю. Попросіть у Господа те, що для вас потрібно. Може, вам дуже важко стримуватися, він вам допоможе. Може, у вас такий характер, дуже такий, вам легко розгніватися. Попросіть, щоб Господь дав вам благодать. Ми сьогодні не просто прийшли до Бога, нам сказали так, іди так роби. Ми просимо у Нього сили. Просимо благодаті. Давайте поговоримо, кожне про своє. Хай буде декілька хвилин нашої розмови з Господом. Знаєте, є люди, які кажуть, та я вже скільки раз сам собі обіцяв, я не зможу. Ви зможете з Господом, ви зможете. Він каже, що той, хто почав вас добру справу, не закине її аж до приходу Господа Ісуса Христа. Він має терпіння щодо тебе, він підтримає тебе. Тому пробуй знову, проси у Бога благодаті. Дорогий Господь, ми так вдячні, що сьогодні прийшли до доброго батька, який просто розуміє, що ми просто люди, слабкі своїми якимись гріхами. Ми каємося сьогодні перед Тобою, Господь, ми каємося, Господь, в тому, що ми не стримані буваємо.
каємося, Господь, що ображаємося і ображаємо. Ми сьогодні каємося, що гніваємося, Господь, і за нашу нестриманість ми також каємося, Господь. Ми каємося, Господь, в нашому егоїзмі. Каємося, Господь Ісус. І хочемо сьогодні взяти приклад з Тебе. Нехай Твій Дух нас наповнить, Господь, Твій Дух, Дух Христа. Ти сказав, що тепер Ти живеш в нас, і Дух Христа, Він живе в нас. Нехай Твій Дух керує нами. Нехай Твоя лагідність і покірність буде в нас, щоб ми могли уступати один одному і не боятися, і не соромитися цього, Господь. Нехай пройде цей сором. Сором відступити, нехай пройде, Господь. Дай нам не бути такими впертими, Боже. Допоможи нам, Господь. Просто дай Твою благодать. Нехай Твоя благодать прийде до нас. Ми потребуємо Твоєї допомоги. Нам дуже важко це зробити. Ми розуміємо, але важко зробити. Але сьогодні просимо, Дух Святий, зійди на нас, як на свою церкву, зійди. Допоможи нам виконати це слово, яке ми сьогодні читали. Допоможи, Господь. Допоможи. Нехай це слово, Господь, воно укріпить наш дух. Нехай воно укріпить наш дух, щоб ми були цим містом з таким міцним муром, щоб ворог ніколи не завдав нам шкоди. Господь, благослови наші відносини з нашими батьками, з нашими дітьми, з чоловіком, дружиною, з братами, сестрами. Боже, допоможи. Ми сьогодні приймаємо благодать. Просимо її в Тебе, Господь, і приймаємо. І нехай Твій мир буде в сім'ях наших. Господь, нехай ця сім'я, як була в Едемському саду, де Адам і Єва до гріхопадіння, вони жили, Господь, в такій гармонії, спілкувалися з Тобою, любили один одного, приймали один одного. Господь, дай нам так. Ми просимо, Господь. Ми просто просимо Твоєї допомоги. І дякуємо, що Ти нас почув. Що Ти не судиш сьогодні, Господь. Що Ти не наказуєш сьогодні. А Ти вчиш нас. Ми приймаємо, Господь, цю благодать в ім'я Ісуса Христа. В ім'я Ісуса. Давайте ще почуємо голос Божий. Просто Його послухаємо. Що Він хоче нам сказати? Знаєте, є люди, які люблять свою дитину, але ще й луплять цю дитину, не поясняючи цій дитині, що і як, просто на нервах. Бог каже, подивися на свою руку, подивися на свою руку. Не можна однією тою самою рукою і бити, і благословляти. Дорогий Господь, нехай зараз всякий гнів, який мучить людей, всякий дух гніву, дух злості, дух агресії, Господь, нехай він залишить в ім'я Ісуса Христа. І нехай серце сповниться любов'ю і добротою, розумінням і благословінням. Я благословляю кожну сім'ю, я благословляю відносини в сім'ях, я благословляю, щоб сім'ї наші були міцними, щоб наші відносини були благословенними. Я сьогодні закликаю Боже благословіння і Божий захист на кожного з нас. І ми хочемо, Господь, проголосити. Ми мирні люди. Ми, Господь, мирні люди. Ми любимо, Господь, свої сім'ї. Ми любимо своїх ближніх. І дякуємо Тобі за це, Господь. І дякуємо. Брати та сестри, коли перші християни, вони жили в такий страшний час, коли їх гнали за те, що вони християни, їм було дуже важко залишатися християнами. Дуже важко. Вони втрачали роботи, вони втрачали своє життя. Тільки тому, що вони хотіли жити праведно, а світ від них вимагав, щоб вони грішили.
І вони знали, що в них немає сили протистояти цьому всьому. Немає, вони здадуться. То вони збиралися разом. Вони вранці збиралися разом дуже рано. І декілька... Вони разом збиралися в таких потаємних місцях. І знаєте що? І вони вранці казали: Господь, ми тобі обіцяємо, що в цей день ми не будемо красти. В цей день ми не будемо ображати. В цей день ми не будемо робити того, того і того. Вони це казали. Казали: Господь, ми це обіцяємо. Дай нам благодаті, щоб ми так жили. І знаєте, Господь давав їм благодаті в такий важкий час жити християнським життям. Дорога церква, давайте кожен ранок будемо ставати перед Господом і так і казати: Господь, вибач мене. Мені дуже важко це робити, але я прошу Твоєї благодаті. Дай мені бути доброю, милосердною людиною. І я вірю, що Господь дарує нам сили. Да благословить вас Господь. Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!